Доброї ночі. Шановні глядачі, просимо вас переключитися на інший стрім. Ті, хто дивилися Live Action, переключайтесь на наступний, на прес-клуб. Трансляція продовжуватиметься на ньому. У нас певні технічні труднощі, так що просимо вашого розуміння і переключайтеся на паралельний канал. Дякую за увагу, залишайтеся з нами. Thank you.
Шановні глядачі, зараз ми трошки перенавиштуємо камеру, бо тут твіттер знімається і нам б'є по мікрофону, щоб можна було трохи краще видно і чути. Дякую. Став час нового гімну, і ми знаємо, для чого ми його співаємо. Єдине, що я скажу, одне повідомлення, що від сторінки Facebook Євромайдан СОС така думка, що насправді конфлікт вирішився мирно завдяки сотні самооборони, яка прийшла із Майдану на це місце подій. Хлопці забезпечили цей коридор і не допустили до нього провокаторів, радикалів та просто людей, які нещадно кричали «Бийте мінців, беріть зброю! Бийте мінців, беріть зброю!» Та чиї насильницькі переконання ми зараз брутально образили цим повідомленням. Хлопці із самооборони Майдану, дякуємо вам! Дякуємо! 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 Включаємо гімн! Yeah.
Ми священники розуміємо, що кожен має робити своє.
Ми молимося за всі. Ми не хочемо нікому зла. Ми хочемо, щоб добро в Україні перемогло зло мирним шляхом, без кровопролиття, без насилля. І тому зараз хочемо помолитися щиро, щоб Бог, ми бачимо перші і маленькі перемоги. Ми бачимо, ці люди знімають маски. Їм, може, і надоїло так вже жити. Вони не хочуть воювати проти своїх братів і сестер. І ми віримо, що наша молитва зараз тільки поможе скоріше, не тільки тим простим рядовим зняти маски, але щоб і офіцери зняли свої маски. Ми читаємо те, що тут написано, генерали і офіцери, вони приєдналися до нас. І я вірю, ми всі священники, всі люди, жителі України доброї волі розуміють, що прийде день, і ці генерали, і ці офіцери прийдуть на ту сцену і будуть, можливо, каятися, вибачатися і просити прощення Бога і всіх людей. Тому помолімося зараз щиро, щоб скоріше це наступило. Молимося, брати і сестри. Боже великий, Боже святий, Боже многомилостивий, ми дякуємо тобі за нашу Україну, Боже, що в нашій Україні стільки багато є добрих людей. І ти бачиш, Господи, Боже, всіх людей, Боже, які зараз моляться. Я віру, що зараз багато людей не спить вночі. Дивіться телевізор, дивіться, що відбувається в Києві, Боже. І ми просимо тебе заступитися, Боже, там, щоб не було ніякого пролиття, ніякого насилля. Ми сотні тисячі, мільйони людей, які живуть в Україні, нарешті відчули, що перемога приходить від тебе, Господи Боже. І ти сказав, якщо ти приймаєш, рятувати не буде кому. Тому просимо тебе, заступися за тих чиновників, Боже, щоб вони ті злі накази не давали, Боже, щоб вони не мали права давати накази. Забери від них сон, забери від них спокій, Боже, від них і від їхніх родин, Боже, щоб вони стали, Господи Боже, і сказали, ми більше тим займатися не будемо, Боже. Благослови наших хлопців і дівчат, які там стоять, Боже. Благослови депутатів, які там стоять, Боже. І нас тут. Все це ми просимо. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Але Бог нас всіх Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую. Слава Україні! Доброї ночі! Я Арсен Аваков, народний депутат, зараз комендант Майдану. До неділі, коли приїде Андрій Парубій. Хочу вам доповісти на ситуацію, щоб ви розуміли, що відбувається зараз. Перше. Російською розумієте? Мені так проще. Перше. Я зараз об'їхав весь урядовий квартал тут.
через все кордоны и так далее. Хочу вам доложить, что по итогам нашей мобилизации Беркут попрятался. Стоят только посты. Дякую вам! Друге, є прохання до вас. Півтори-дві годинки стоїмо, будемо пильними, внимательно стоїмо. То, что мы здесь, то, что мы мобилизованы на всех баррикадах, и вы тут с нами, четко показало этой власти, что мы здесь не просто так, и мы не устали. Так? Третья информация. Святошина. Мне только что доложили последнюю информацию. Беркут на наших условиях вышел из автобуса, снял маски, достал удостоверение, показал нам. Мы записали все фамилии. Под нашим конвоєм проводили їх в РОВД. Вийшов керівник РОВД, вибачився. Сказав, люди, будь ласка. Я вам дякую. Я дякую киянам. Ми молодці. Але у Юри Луценка розбита голова. Около 20 чоловік наших пострадали. В больницах з тяжелими травмами. Ми зараз будемо займатися хлопцями. Мы эту ситуацию так оставлять не будем. Но сегодняшней ночью мы с вами победили. Молодцы! Слава Украине! Зараз рядом со мной Микола Волочкович, керівник отряда самообороны зараз. Самооборона полностью мобилизована. Каждая баррикада перекрыта. Мы готовы к отпору в любой момент. Я зараз хочу, щоб він вам поінформував і сказав декілька слов. Микола Волкович, будь ласка, вітаємо його! Він молодець! Самооборона молодці! Наші! Слава Україні! Зараз на Майдані змобілізовано порядку 2000 членів самооборони Майдану. Ще кілька сотень зараз знаходиться біля Святошина, контролюють ситуацію. Саме завдяки членам самооборони біля Святошина можна використовувати цей конфлікт, зробити коридор і випустити чи запустити Беркут з автобусі для того, щоб вони могли, не могли, а ми їх заставили зняти маски, показати, і ми тепер знаємо усіх поіменно. Хто бив наших людей під судом? І це їм так не обійдеться. Але ми тут контролюємо ситуацію, тому що серце наших протестних закликів тут. У нас в найближчі дні будуть великі масові заходи. Самооборона стоїть, пильнує і охороняє порядок, спокій. Тому що сюди в неділю приїдуть, якщо десятки і сотні тисяч людей. У нас починаються наші протестні акції. Свята закінчилися. Ми продовжуємо наступати. Слава Україні! Я хочу подякувати тим хлопцям 14 сотні, які сьогодні стояли в день біля суду і більше 10 хлопців постраждалі. У одного розбита голова, у одного зломана нога, про інші травми менше я навіть не буду говорити. Але ми про це пам'ятаємо. Ми цього так не залишимо. І думаю, ми знаємо всі поіменно, хто бив не лише наших хлопців, але й тих жінок, тих старших людей, які прийшли поболювати за наших хлопців, яких сьогодні судили. Ми так цього не попустимо. Ми усе пам'ятаємо. Слава Україні! Подякуємо вам і подякуємо хлопцям. Що кажемо? Молодці! Дякуємо! Дякуємо! Слава Україні!
До нас будуть приходити ще і ще наші переможці, які перемогли в цій ситуації, розказувати нам, як воно там було. Тільки що я говорив з Русланою, і вона, їй теж припало, вона поїхала туди на місце подій, як ви знаєте, і сльозоточивий газ попав їй в очі. Їй зараз трошки погано, тому вона не може з нами зв'язатися. Але, можливо, завтра вона нам вже розкаже, як воно було. А сьогодні ми будемо зустрічати переможців, які будуть приходити і розповідати, що ставалося. Зараз ми готуємо також виступ гурту музичного, який підніме наш дух, оскільки ми вже маємо перемогу. Це хороша, велика перемога, повірте. В країні, де бергітівці ховали своє обличчя, вони його відкрили. Це означає, що багато з них почало мислити по-другому. Тому що вони мали варіант, я впевнений, що вони мали варіант просто пішки піти в інші сторони, та не знімати шоломи, бути до ранку, чи так чекати підмоги. Але я впевнений, що це, напевне, особисті рішення багатьох беркутівців. Зняти з себе маску. Тому що у них нема більше сил, напевно, боротися зі своїм народом, багатьох з них. І дай Боже, щоб таких правоохоронців ставало більше. Також я хочу сказати, що завтра зранку у нас починається такий траурний формат, оскільки ми ще раз нагадуємо про загиблих в Харкові на заводі, який виробляє золото. Внаслідок пожежі загинуло 8 людей. Об'явлено жалобу в місті Харкові. І ми будемо солідарними в пам'ять про цих людей, які загинули в цій пожежі. Обов'язково почнемо цей траурний формат зранку. І завтра цілий день він буде. Надіюся, наші вертепні колективи, які мене чують, наші народні музиканти, які можуть грати у такому спокійному форматі. Ми всіх запрошуємо, порядників, вертепників, музикантів народних,
для того, щоб цей день завтрашній прийшов зі спокійною музикою в пам'ять про загиблих. Ви ще бачите зображення з екрану, так? Так. Поки наша музика жива, налагоджується, ми знову включимо музику з екрану. Ще один кліп, сповнений духу, сповнений потрібних гасел. Слухаємо, поки наші музиканти налаштовуються. А до нас будуть приходити, я ще раз нагадую, нові і нові люди з місця подій. Ми не повинні бігати в різні сторони, ми повинні захищатися, будучи тут. Хлопці самооборони, повірте, їх є кому захистити,
І якщо ми бачимо, що їх кривдить, звичайно, треба пробувати. Але жінки і діти особливо, завжди мають бути біля себе. Я пам'ятаю ту ніч з 10 на 11. Жінки і діти, ми запрошували їх сюди, за межі паркану, до сцени. Так що навіть жінки і діти, ви можете не боятися бути тут, коли на Скіберку. Тому що доки ви тут і доки в вашому серці немає страху, в них рука не підніметься на мирне населення, яке стоїть тут і тримає цю територію миру. Відбувається налаштування, я ще раз нагадаю про дівчинку, яка пропала. Пригода Тетяна Володимирівна, якщо ви нас чуєте, підійдіть, будь ласка, до сцени, до входу на сцену. Вас чекає сестра. Шукає сестра, і вона дуже переживає. Всі, хто бачив дівчину в червоній курточці, яку звати Тетяна, запитайте, якщо ви когось бачите біля себе в червоній курточці, запитайте, чи назвати її Тетяна Пригода. Якщо так, то її чекає сестра біля сцени. Простівка вона була? А коли ви бачили її простівка? Коли ви бачили її простука? Там ходять записки хорошого характеру. Просимо поздоровити нашого друга Дерметричанина Степана з 36-річчя. Побажати йому всього найкращого у житті. Зичимо тобі міцного здоров'я, щастя, родинного затишку на довгих років життя. Нехай твої чорні Хай твої гарні справи примножать твої літа. Зроси і води тобі. З повагою, друзі, намет номер 6. Музикальний привіт Нін Майдану. Нін Майдану якраз прозвучав. І це був музичний привіт для Степана. Для початку Степана привітаємо. Вітаємо! Виходять в гармонії з нами, в ритм з нами. Як тільки вони зможуть почати, то... Добрий вечір, доброї ночі, Майдан. З вами сьогодні рок-гурт «Сонце». Сподіваємося, що ми принесемо вам трошки сонця всю ніч. Така у нас алегорія. Сьогодні вночі в нас грає сонце. І ми дуже сподіваємося, що ви нас будете підтримувати, як ми підтримуємо вас. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо, що ви сьогодні з нами. Дякуємо організаторам за запрошення і команді Росплани особисто. І що, починаємо з такого карпатського фолк-року. Пісня «Жвиня Єво» «Чекай на мене, Єво». Музика.
стане сонце у долині. Промокають парубки і вдові капранти.
заспівала, сріблястою білою, пара буяна. Стійшов біля берега, дивився на хвилі, я тримала свій оберіг, а ти твої стріли. Говорила, говорила, а він не слухав, не почув. Полетіла, ой, полетіла, а він стріляв, і в ногу це стане в серці, його стріли, не душі, бо не спала йому, просто я тепер безкрила, не живу і не вмираю. Нас один із переможців Майдан, слухайте, один із тих людей, які були зараз прямо свідками тих подій,
розкажуть вам, як все було і як ми перемогли. Народний депутат Олег Медунець. Я щойно відрав відео, де відбувалися сутички, де наш героїчний автомайдан заблокував три автобуси «Беркуту», де кияни, які під'їхали, змусили цей «Беркут» зняти маски, деяких навіть шолами. Люди, тисячі людей, які прибули, які заблокували фактично весь проспект Перемоги, чотири полоси, які 5 годин стояли там під райвідділом, не давали «Беркуту» зникнути, це той «Беркут», який біля суду сьогодні побив людей. Я нагадаю, той суд над так званими новосибірськими терористами, тими хлопцями, яким ні за що сьогодні ця влада дала 6 років в'язнення. Так от, коли цей «Беркут» був заблокований, відтягнулися тисячі киян, ми змусили їх вийти з автобусів. Ми змусили їх зняти маски, зняти шоломи і створили такий із тисяч людей коридор ганьби, по якому «Беркут» змушений був тікати у райвідділ міліції. Ми сфотографували всіх, ми записали посвідчення командирів, які віддавали наказ. Вони це спочатку не хотіли робити. Протистояння тривало майже 5 годин. Виникали сутички, під час яких було побито 5 людей, неодноразово приїжджали швидкі допомоги. Але сьогодні наша була зверху. Ми заставили їх відкрити обличчя, показати своє лице. Ми їх всіх сфотографували. І коли прийде наша перемога, обов'язково ці нелюди будуть притягнені до відповідальності. Отже, я вас вітаю з перемогою. Я вітаю наш славний автомайдан, я вітаю наші сотні самооборони, які оперативно прибули на проспект Перемоги і долучилися до нашої сьогоднішньої перемоги. Я дякую всім, хто брав участь в цій акції, особливо дякую журналістам, які оперативно поширили цю інформацію, і тисячі киян змогли прибути туди і дати сьогодні гідну відсіч злочинному режиму. Слава Україні! А отже, до вас повертається гурт «Сонце». Зараз ми їх покличемо. Сонце. І сонце вже швидко до нас повертається. Дякуємо свідку подій за те, що він приніс нам такі позитивні новини. Дякуємо, пане Олег. Дякуємо. Опусками. Пісня «Карі очі». Так, у нас є така пісня у гурту «Сонце», власне, наша пісня. Також написана в моїх улюблених карпатських горах, на карпатських полонинах пісня «Карі очі» сьогодні для вас. Це такий сонячний, я вважаю, цей вечір. Вітерем взялися, вогнем зори пустився, перебор'ям обтворився, дай надали широкі крила. Я вот так, я не верю.
до того, хто спустився в мир, хто слухає, мов дикий прибір. Показують Беркута, який проспав в машині всі ці події і продовжує спати надалі. Хлопці-дівчата ходять і тролять Беркут тим, що справжній Беркут їздить в машині в шоломах, а сміливо їздить без шоломів. Yeah.
бої до Бога, прохання тебе. Вітаємо наші ліхтарики перемоги цієї ночі. І взагалі вони ліхтарики перемоги, тому що перемога буде загальна. Якщо ми будемо справді дивитися на все, що ми робимо, і будемо готовими боротися довго, в багатьох напрямках, і до кінця, до перемоги. Перемога світлого темряви, звершилася перемога життя над смертю.
думаєш, що вже? Не ставиш, тому що це питання до Бога треба ставити. До Бога я знаю. Вот. Так, всем приятным спасибо, и вам спасибо, Галина, подержи свет мне. Так, это другой вход, какой второй? Ну, часть людей, конечно, разъехалась после того, как Беркут уехал, то есть ушел. Так, автобус включили, нет? Не, завелся. Толпа уже чуть-чуть разошлась. Нет, это просто мотивирует, чего уезжают активисты? Активист или автобус включился? Нет, активист. Хорошо, активист. Хорошо. Нам показалось, что включился автобус Беркута. Туристичный автобус обслуговывает Беркут. Ну, да, тут такой момент. Вот, поэтому здесь немножко людей, ну, человек может быть там несколько десятков. Ну, это тоже что-то. Это что же что-то? Ты можешь посходить посмотреть, сколько людей там стоит возле того входа? Так, спасибо всем тем, кто нас смотрит. Спина ТВ, мы... Просто сейчас втекла зі світлом, але там ці громадяни в касках, без касок підійшли до паркану, нужно было... Що, зняти? Так, вот... Вийти, можливо, якийсь звіт інтерв'ю. Так, вот подошли ребята, вот без касок, они вот рядом с выходом, никого не боятся. Ну, так, да, 12-й ты... регион, Кировоградская область, там, по-моему, был еще 11-й, да? Так, если Беркута с оружием, то приказ мог дать только номер. Так, я таких физических тонкостей не знаю, но вот говорят, что что-то было, но мы не хотим, говорить о том, чего не было. 12-й, так, Италия с вами. Спасибо, Аскона, мы с Италии. То есть, да, и нам очень приятно, что вы нас смотрите. Вот люди стоят тут, общаются. Це бач мужні люди, вони ходять без шоломів по вулиці, а там такі вже зовсім не бачні, вони під шоломами. Все одно, як не дуже хочеться публічності, тому... Вам не показалось, що були серед беркутів російські воєнні? Ну, понимаете? Ну, це глупость. Ну, не показалось. І тим більше, навіть, ну, как бы, ні у кого не написано на лице. Справа такий молодий беркут, він ще такий худенький, а зліва такий вже... Написал. Вот Лида говорит, что как-то есть сегрегация на тех, кто помоложе и похудее, вот, и тех, кто уже постарше и поплотнее. Мне кажется, это так само и с гаишником. Гаишники начинают свою службу, это такой симпатичный такой человек с такими гарными очима и с руками про порядность. А потом через какой-то час, мне кажется, что в этой службе так и есть, что их разносят так дуже в ширину. Вот спрашивают, да, сколько людей, значит, смотрите, мы стоим на боковом входе, это не основной вход, это выход, вход там, где автобусы, здесь ну, несколько десятков человек, а на главном входе человек 300. І ви сам теж пішов, товсти і тонкі. Так, Уліана, Канада, куди там дивиться? Худий і такий, і вже наївшийся. Угу. А з парами ходять. Ласточки, я з Майдан, там снітелін Канади такого ж. Так, возле. Ну, 150, 200, ну, 300, там говорят. Ну, это да, приблизительно, скажем, там. Счет на сотню. Что с Луценком, кто дивиться на вы? Так, вы знаете, что еще за ним потерпел, молодой хлопец забрал швидко, не мог рухатись. Луценко, вот такой депутат. Дивимося, что нам депутатом Луценко. Код региона 11, Киев. Депутат Луценко переживе. Вот, ну, мы не знаем точно. У нас есть какая-то информация? Есть у вас информация по побитым, там, кого-то увезли? Я не знаю ничего. Я сам не знаю, сам его забыл. Торонто с вами, слава Украине. Окей, Анджел. Thank you so much. Thank you for your support. Сегодня в Таганьбе Беркутих. Так, привет из Италии. Спасибо вам за вашу поддержку. You say with you. Thank you so much. Blessings. Ви можете дізнатись... А, Луценко, кажуть, потратив ТВАЙ, повіщає нам, що Луценко потратив до реанімації, закрита черепно-мозкова травма, дріпішки, гематоми.
Так, да, на, так, здесь отвечает. Хорошо, будем здесь стоять или пойдем туда? Пойдем туда. Пошли туда, да. Мы сейчас пойдем к главному входу, посмотрим, сколько там людей. Тут пока вроде не происходит ничего серьезного. Там осталась хоть одна камера? На том входе? Не-не, в смысле одна. Ну там есть какие-то журналисты на случай чего? Журналисты есть тут кто-то, чи нема нікого? Шановні, журналісти є? Є, журналісти. Є? Ма? Все, добрий день. Ну так цікаво просто. Смотри, если постоять, ну пока ми здесь, ну, в принципі, це должно сдерживати. Ну так, а весело ми маємо екстремально. Хотіло, щоб вони поїхали додому. Ми ж не збираємося, ще збираємося. Ну, я не збираюсь, но знаєш, мало ли, що вони почати перериватися там. Рано чи пізно, чому прийду додому? Ну да, я тоже в крайнем випадку відкрию ворота, заїду автобусом. Та ні, вони не з'їдуть, тому що автобуси не можуть з'їхати. Дуже великі. Вони ж такі великі, що вони навіть не вміщаються до того, щоб заїхати сюди. Так, навіть якщо вони будуть, їм треба автобус зрегулювати, заїхати на тротуар, де вони заїдуть, не смисл. Просто люди вивідсяють, поїдуть далі. Спокійно готують. Так, інформація поліцейка пішла. Ну що? Ну, що думаєте? Ситуація яка? Чим довше люди будуть блокувати тут оці от виїзди, тим довше вони просто ходитись там всередині. Так? Оцей беркут, що там. Що? Вони будуть боятися виходити, ну, щоб не спровокувати свого конфлікту, то їм треба їхати звідси, так чи інакше. Вони не можуть тут пощастити. Це райвідділ міліції, тут не дуже є де спати, їсти там. Так, да, от є інформація. Чим довше будуть люди блокувати виїзди звідси з цього райвідділу міліції на проспект Перемоги, чи як його адреса тут була покидати? Друзья, у нас, от ви спрашиваєте, у нас що там з там, теми, кого там побили, і травми, ну, у нас нету этой інформації зараз здесь. Ми от то, що видим, як окрыли, ми що видим, про то і поем. А, ну, про это, наверное, есть інформація, може, где-то... А, да, на онлайн снимаю. Вот, и здесь, да, то есть фактически вот выход из РОВД, ну вот, сказать заблокирован сложно, но этого достаточно для того, чтобы... Бачите, там... Да, вот там есть дивизионы. Мы можем трохи попытать людей, например, как так сталося, что они... я тут бачу, например, знаю, мне... Можем тебя спитати? Скажи, будь ласка, что ты тут робишь у третьей ночи? На проспекті Перемоги. Граю на органі. Тут ти музикант, ти за покликом? Ні, я не музикант, просто стою і граю на органі. Треба щось робити. Тобто ти часто, скажи мені, у третій ночі граєш на органі, так, на проспекті Перемоги? На проспекті Перемоги ні, а на Майдані – да. Ага. Тобто є люди з музичною душею, які... Варто пана Бориса Єгазаряна запитатись, тому що людина була під час розгону Майдану. 29-го на 30-й. Не причетна, а була там під час моменту розгону. Я не говорю про причетність, я говорю про те, що людину насправді спасили. І ви можете в нього безпосередньо поставити мудрі запитання, якщо вони у вас є, і поцікавитися, що ця людина робить тут, і чи є в нього страх, чи немає страху. Ще раз. А можете познайомити нас? Борис Єгазарян, він поряд стоїть. А, ти поряд його знаємо. Що там за мене? Ми вже знайомитися з вами. Ми знаємо, що ви мужественний чоловік, ми знали у вас ще багато подробностей. Скажіть, як? Що ви були на Майдані, коли був розгон? Ну так, так. Тої ночі, тим утром був там. Туди побили нас. Я зараз, що скажу, я дуже радий, що от так мобільно. Если где-то появился беркут, где-то происходит вот бесчинство, люди сразу собираются, другого выхода нет. Скажите, Даша, вы постраждали бы сейчас того разгона Майдана, который был много раз? Ну да, я уже много раз это говорил, уже даже неудобно. Мне очень неудобно от того, что нас тогда так побили. Зверски побили. Мне очень неудобно. Я думаю, что нам надо думать уже так, вот как сегодня. Вот так собраться, так стать много сильно, чтобы они не могли нас убить. Вот смотришь сейчас, вот, как они стоят. Это же мощь, как они стоят. Если сейчас выйдут, да, мокрое место от нас могут оставить. Да? Но вот сам факт, что они уже знают, их начальство знает. Начальник начальников знает, Янукович знает, что если они выйдут и опять попробуют нас бить, придут еще много людей. Но они же выйдут и будут нас бить. Нет, придут, ну, как увидели сегодня, сколько пришло людей, вот еще раз придут, еще больше придут, уже не дадим бить.
Там будет еще сильнее станет. Скажите, пожалуйста, вот вы сюда шли, вам не было страшно? Было страшно. Не только когда бывает, иногда страшно. А ну и что? Страшно. Было страшно, сразу становится стыдно, что страшно, а потом перестаешь бояться. Нельзя бояться. А скажите, пожалуйста, вас жінка дома чекает? Я сегодня, я надеюсь, женка моя не смотрит спину, но я сегодня ее обманул. Я уже 3 дня не бачились, я домой не приходил. Я ей сказал, что вечером буду. Пришел, а тут звонок, и я узнал, что... И я ей сказал, что ты знаешь, я начал картину мастерную. Я сегодня решил подписать. Она дуже обрадовалась, меня поцеловала, благословила, отправила в мастерную. А мы сюда собрались, что делать? Борис спрашивает, вы, ну, я знаю, но вы скажите в камеру, вы наш армянин чи из Армении? Я был армянин из Армении, я родился в горах Армении, але больше 30 лет я живу в Украине. Я уже украинский армянин, украинский художник, я свой, наш. Я армянский тоже. У меня 2 родины, 2 страны. И оба страдают. И Армения страдает сейчас от такого же своего. Вот, а скажите, Борис, вот нам вот некоторые пишут, что не снимаете обличье, вы подставляете людей, справа шеют всех без разбора. Нет, вы не стесняетесь? Нет, вот, нет, вот, я думаю, вот это я сегодня почему вот вмешался. Вот ребята в масках, вот что-то делают, я... Не доверяю уже этому приему, так нельзя, мы должны все открытыми лицами, все стоять и все отвечать, и все не бояться. Просто по-другому нельзя, нельзя играть в войну, в прятки, тут война против народа. И мы должны просто стоять и достоинство свое защищать. А что, куда нам прятаться в этой стране, что масками ходить? Все ходить в нашей жизни масками, да этого нельзя. Что они могут делать? Что они могут делать? Будут арестовать, будут побить. Ну и что? Нет, вам передали привет пламени, пожелали счастья, здоровья. Спасибо. Спасибо. Я единственное, вот самое главное, что хочу сказать, что уже нельзя бояться, я все время уже грех бояться, уже надо, чтобы мамы не боялись за детей, уже надо, чтобы жены не боялись за мужей. Уже нельзя. Есть у вас дети? Я у меня ребенок. А где ребенок? Мой ребенок на небе у Господа. Она молодая ушла. Вот. Ну, я говорил много раз, что эта земля украинская для меня святая земля, здесь похоронена моя дочь. Но у меня есть дети моих друзей, которые мне родные, вот здесь. И они вот здесь? Ну, в Украине. Дети моих друзей, моих родных, это такие же мои дети, я их буду защищать. Я розумію, а скажите, ваши друзі, вони відпускають своїх дітей на Майдан? Да, многие, я знаю, многие мамы, которые сыну, ночью, я звоню ему, что треба выходить, да? Ну, он рассказывает, мать поцеловать, благослови, иди, сынок. И это не какие-то сказки, это нормально, а что делать? А скажите, будь ласка, ваша жінка буває на Майдані? Ні, моя жінка, мой тил там, дома. Ага, ми це дома, кожен день. Это мой тил. Вообще-то я считаю, что женщины могут по-своему очень сильно поддержать. Вообще женщины, вот молодые девушки, мамы, бабушки, вот девушки, у которых есть парни, да, от девушки зависит, каков парень. Он смелый, он порядочный. Чем вот такой, от девушки зависит, от женщин зависит, какой мужчина. Это очень важно, позиция отношения девушки. Тобто, девчата, вы відповідальні за те, что стається с хлопцами, за те, какими хлопцы... Да, обязательно, это всю жизнь так было, даже не только когда вот такое положение. Вот такую маленькую историю рассказать, да, вот маленькую историю. Молодой парень, пожилого человека, дедулю такую, вот так оттолкнул и свою девушку поднял в транспорт. Все, тебя девчина должна сказать, что такое мне не потребен, николи. Все, мужчина должен знать, что если он непорядочно поступил, эта женщина его не полюбит. Если женщина, девушка один раз такое пропустила, очень любит все, она испортила этого. Это должно быть мораль, мужество,
Ну вот красота мужской смелости, она девушка должна этого требовать у мужчины. Ну вот так и слава Богу, сегодня в Украине хлопцы стали. Хлопці стали, хлопці не бояться. Тобто це комплімент нашим дівчатам. Да, конечно, такі конечно, люди, що да, хлопці да, да. І так повинно бути. Мужчина героями становиться, тому що жінка таким його хоче бачити. Це нормально. І, кстати, скажу таку річ. Ті хлопці, які тут стоять, які рискують. Якщо цього хлопця вдома, или со своей девушкой, или со своей женой, если вот не лады, если у него ты плохой, он плохой солдат, он может проиграть. Наши хлопцы были смелы и счастливы. Вот так. Очень много хороших слов пишут вам в чате. И слава Армении пишут. И, спасибо. Да, вас называют справжним украинцем, респект. Скажи, будь ласка, так, ну вопросов, да. Ой, поскольку это слово было, да, слава, я хочу сказать, что вот мой собеседник, мой друг, он белорус, да, я армянин, я хочу сказать, что вот дальнейшая судьба Белоруссии, Армении очень зависит от того, как сегодня Украина решит свою судьбу. Если Украина войдет в Европу, здесь победит на президентских выборах, станет здесь нормальный, демократическими взглядами, нормальный, порядочный человек президент, Украина войдет в Евросоюз, очень многое в мире изменится. И в Беларуси будет шанс вернуть свое достоинство, стать независимым государством. И у Армении такой шанс появится. Судьба очень многих народов, стран, вот здесь в Украине решается. Добре, вы можете тоді сказати, белорусы, вірмени, приїздіть на Майдан? Да, я тебе завжди кажу, я из Армении получил большую поддержку. Вернее, приезжали отсюда, и журналисты, и хлопки, которые приезжали поддерживать. Белорусы не знали, что они здесь приходят и находят свою белорусскую свободу, здесь, в Украине. Это Украина сейчас стала страной, где решается... Украина стала той страной, где решаются вопросы мировой значимости. Европа очень ждет, чтобы Украина так внутри победила. Очень ждет Европа. Это ценность для Европы. И России очень нужно, чтобы Украина победила. Русскому народу. Но тогда российский режим, завоевательский режим, он ограничится, он зажмется. И вот те народы, те государства, которые Россия хочет, кремлевская Россия, поработить, оно свои аппетиты сократит после того, как Украина освободится. Вот такой кремлевской Россия, когда Украина станет европейским государством, свободным, мощным, Украина потенциально мощное государство. Потенция большая. И мы надеемся, мы все будем как бы до конца стараться, будем это делать. Я всегда говорю, у нас другого выхода нету. В Украине другого выхода нету, как в этой борьбе победить. Подумайте, может быть в Украине силовой вариант? Может быть много попыток силового варианта, но я думаю, что украинцы уже одну поняли очень хорошо. Попытки силового варианта могут быть, но народ даст отпор, силы применят, больше людей выйдут, и вот так надо выходить, отстаивать свое непостояние до конца, быть корректным, быть новых законов. Самим не идти на провокации, провокации останавливать, не давать им быть. И постараться максимум, максимум законным путем будут идти к той победе, которую мы имеем в виду, наконец избавиться от этой власти, которая, к сожалению, уже стала сотрудничать с криминалом, и криминал пользует против своего народа. Этот беспредел надо прекратить, и надо начинать строить красивую жизнь, нормально по-человечески жить, как многие страны государства. Дякуємо вам. Да, дякую вам. Дякуємо, ну,
багато дуже гарних слів тут до вас. Ви, до речі, ви тут запитують, ви знаєте, ви ж маєте українську? Всі гарні слова, котрі кажуть мені, я тут відправляю тим людям, котрі тут кажуть. Я маю честь бути в Україні і вот тут с украинцами отстоять достоинство человека. Спасибо большое, Борис, за интервью. Вот здесь у нас... Спасибо. Завелся автобус в Беркута. Завелся в плане, что вот завелись моторы. Вот. Говорят, что... они просто прогреваются, да? Все, меня предупредили. Там автобус забытый полностью. Где какой? Он полностью, да. Да. А как туда попали люди? Куда сами? Люди там сидели. Они там были, да? Да. В синем автобусе люди были. Там не один, там сидит все сзаду кілька людей, там на останніх. Не, ну он не полный, он не полный. Да, мы были, мы там были, все нормально. Так, давай с ребятами. Ничего себе, ты же отдал. Ребята, вы интервью хотите дать? Я не умею. А? Ну, спасибо, это интересно. Так. У нас сейчас пока... Марко, дай свитло, пожалуйста. Да, есть свитло. Да, свитло есть. Что у нас нового? Значит, ну, смотрите, моторы прогревают, люди, они стоят. Люди, можно так звук-то? Давай подъезжайте сюда. Так, люди стоят, все еще здесь. Сказали, что на том сказали расходиться, да, на главном входе? Люди расходятся сами, ты лучше не говори, не слушай. Да, люди расходятся на главном входе, здесь еще немножко остаются. Можно мы вами какие-то смотреть? Ну что, еще кого-то спросим? Ну, давай спросим, мы тут играем в дупрессу, скажите, да. Дупрессу, а я только на... Ну, он но если что, то есть у вас камера здесь есть, да? Хорошо. Мы немножко сменим дислокацию, мы перейдем сейчас к главным воротам. Так, где же свет? Что там у нас в новинах? Шевченко просил идти на Майдан. Много. Что на Майдане кто? Огромная просьба. Выложите на сайт запись интервью с армянином художником. Реально же, да? У нас на сайте есть. Борис Егеазарян. Ну, имеется в виду отдельным файлом. Я думаю, что интервью достойно того, чтобы его выложить. Да, интервью хорошее. Так, вот. Ему уже предлагают быть депутатом. Значит, камера потихоньку перемещается. Камера перемещается, так сказать. Да. Вот мы сейчас выходим на вход, главный вход Святошинского суда. Да, действительно, человек достойный. Все теплые слова, которые мы только что здесь оглашали, можно к ним только присоединиться. Стоят по-прежнему вот эти автобусы. С той стороны пробите колеса. А, да, они стоят не просто так, они стоят потому что, да, им так колеса пробили. Колесо пробито, так просто уже. Людей наказывают. Да. Достоинство тот пробитый. Так, тут нет, а тут пробитый, да? Да, тут пробитый. Ага. Так. Здесь немножко, да, есть люди. Вот, не очень много. Свет сел. Так, у нас закончился свет.